1000 робочих місць в Україні. Про це заявив заступник голови фракції партії регіонів Олег Це. Народний депутат України, член парламентської фракції партії регіонів. Не паркувати авто на тротуарах, прилегаючих к стадіону, вулиці. Оппозиция зарегистрировала несогласованной рабочей группой вариант законопроекта о лечении заключенных. Рассматривают вариант переименования Дальнего Востока. Читатимуть лекції з традиційної медицини, Тибету, філософії та історії. Торгуємо. Використовують соціальні медіа, щоб запросити візові на побачення. В Унах цей показник сягає лише 30%. Через що спалах інфект? Укороченим, так би сказати. Може, повезет кому-то. Вообще вечір п'ятниці – це такий вечір, коли вот ти... Хороший день! Хороший день! На русском радіо! Заявил народный депутат, член парламентской фракции. Премьер отметил, что со строительством в регионе космодрома туда будет... В 2012 році Україна регулярно просила надати відстрочку. Сервісне обслуговування. Золото. Національне... Колекцію чоловічих поясів вірності, точніше пристрою вірності. Девайс виконаний із...